Інколи складно купувати блокноти онлайн. Не вистачає розуміння, наповнення і хочеться просто погортати сторінки, щоб зрозуміти, підходить він чи не дуже. Особливо, коли мова йде про вартісні блокноти на цілий рік. Вітаю на каналі Field Pages, де я роблю чесні огляди блокнотів. І сьогодні ми разом детально роздивимось та погортаємо надатований планер на рік від Kiso. Тож почнемо з розпаковки. Цей блокнот я купила в книгарні Sense, тому він повністю запечатаний. Це серія планерів Kiso U. Має кілька варіацій. У мене зелено-рожевий блокнот без віконечка. У наборі йдуть надміцні стікери. Я вже пробувала їх використати, але в мене щось не вийшло, тому результатом я не дуже задоволена. Також тут є листівка календар на 2026 рік, QR-код на спільноту та інструкція, як клеїти наліпки. Тканинний мішечок для зберігання блокнота. Виглядає він гарно, але поки не певна, що я буду його часто використовувати. Також маємо 3 паперові закладинки. І сам блокнот. Обкладинка приємна на дотик, фактурна. Є золоте тиснення. Корінець рожевий, і я просто в захваті від цього поєднання кольорів. Блокнот ідеально поміщається в тканинний мішечок. Перевірила на всяк випадок, бо бувають різні ситуації. Давайте тепер погортаємо сам блокнот. Почну з форзаців. Вони приємного рожевого кольору. Далі проста перша сторінка для інформації про власника блокноту. Перший розворот з інструкціями та рекомендаціями. Тут дуже багато корисної інформації про планування, різні техніки ведення блокнота. Також розміщена коротка інструкція про те, що саме міститься в цьому планері та як його ефективно вести. Починається блокнот із пропозицій підбити підсумки попереднього року та порефлексувати над тим, як він пройшов. Це короткі питання, але подумати над ними точно буде корисно. Після цього переходимо до планування наступного року. Блокнот не датований, тому почати його можна в будь-який момент. Далі переходимо до колеса балансу. У цьому блокноті їх 3. На початку, посередині та в кінці. До колеса балансу йде сторінка з розшифровкою кожної сфери, що для вас означає кожна оцінка і до чого ви хочете прийти. Переходимо до сторінки фокуси місяця. Тут є 12 стовпчиків по одному на кожен місяць і в кожному по 7 рядків. На мою думку, це дуже логічний перехід від колеса балансу до фокусів місяця. Спочатку ви визначаєте, до чого хочете прийти в кожній сфері, а потім розподіляєте це по місяцях на весь рік. Переходимо до сторінки «Обіцяю собі». Це простір для мрій. Маємо 13 умовних ліній для них. Також тут є сторінка з кольоровою ілюстрацією та QR-кодами на музичні треки під різні ситуації. Мені надзвичайно подобається, що після кожного місяця тут є корисні техніки для турботи про себе чи покращення життя, а також естетичні ілюстрації. Всі вони мають дуже спокійний вайб. І ось перед нами перший місяць. Маємо сторінку для визначення намірів, шляхів їх досягнення та для рефлексій щодо їх виконання. Далі йдуть питання до себе. Як цього місяця я подбаю про себе, від чого відмовлюся та яку задачу попрошу допомогти вирішити або проделегую. Це надзвичайно влучні питання, особливо якщо ви намагаєтесь встигнути все на 100% у всіх своїх сферах життя. І спойлер, це просто неможливо. Далі табличка для фінансового планування. Спрощений баланс і місце для відстеження рівня своїх заощаджень. Сторінка з календарем на місяць. Тут є підказки, що саме можна писати. 7 стовпчиків, які відповідають дням тижня, а також місце для фокусів або рефлексій. І от ми дійшли до сторінок тижня. Тут також є підказки щодо заповнення. Робочі дні мають повноцінне місце, 1 рядок для пріоритету дня, простір для нотаток та список задач. А от для вихідних виділено по половинці сторінки. На сторінках тижня також трапляються надихаючі цитати чи мотиваційні слова. Наприкінці місяця маємо розворот для рефлексії із 5 питаннями. Для відповідей виділені сторінки в крапку, і це надзвичайно зручно, як для письма, так і для різноманітних схем чи ілюстрацій. Також є чистий розворот для нотаток. І, як я вже згадувала раніше, наприкінці кожного місяця на нас чекають корисні поради та естетичні ілюстрації. Те, чого комусь може не вистачити в цьому блокноті, це трекер звичок. Проте його можна розмістити на сторінках для нотаток чи рефлексій, що буде навіть логічніше. Або ж просто використовувати окремий аркуш. Мені надзвичайно подобається цей кремовий папір та пастельні кольори обкладинки і деталей. Ці деталі створюють приємний та безпечний простір.
Це фінальне колесо балансу та сторінка для опису сфер. Далі є розворот у форматі списку. Тут можна записати свої мрії або великі цілі. Мені одразу спадає на думку техніка 100 бажань. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви про неї, а якщо вже пробували, поділіться, як вам. Наступний розворот дуже схожий на той, що був на початку, з фокусами на кожен місяць. І далі йдуть чисті сторінки в крапку для вільних нотаток. Їх тут аж 28. Це якщо вірити опису на сайті. Також на окремих аркушах трекер настрою та лист собі в майбутнє. На задньому форзаці передбачено зручну кишеньку конверт. До речі, у цьому блокноті є аж 2 закладинки лясе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Field Pages.